Я вас вітаю. Мене звати Оля. Я вас рада бачити в своєму новому відео. Сьогодні формально наше відео присвячене Геловіну, але це все іронічно. Взагалі у Швейцарії цей день Геловіну, це день поминальний, тобто всі ходять на кладовище або поминають померлих, ну як ми робимо, наприклад, після Великодня. Ось, тому як це святкувати, чому так саме це свято святкують, як його святкують, це не на цей канал, це на канал історичний, і, до речі, багато на YouTube зараз з'явилося цікавих підкастів, цікавих шоу, де можна послухати від культурологів, істориків і так надалі про Хеллоуін. Отже, ми з вами говоримо про парфуми, і я вам обіцяла у назві говорити про страшні парфуми. Насправді не такі вони страшні, ці парфуми, про які я буду вам говорити. Навпаки, для мене вони всі надзвичайно гарні, я їх всіх дуже люблю. Буде тут одна новинка, і її я ще не вирішила, чи люблю, чи ні, але все ж таки її включу, тому що сьогодні ми говоритимо не тільки про страшні парфуми, а про страшні ризиковані ноти. Ось, і саме тому ці парфуми когось жахають, їх бояться, їх стараються оминати, намагаються оминати. А ми з вами ці парфуми будемо розбирати, чим же вони пахнуть, чи такі вони вже страшні, як про них говорять. Давайте почнемо з люксу. І перша страшна нота, яку всі бояться, це тубероза. І канонічна люксова тубероза – це, звичайно, Dior Poison. Про що парфум? Парфум про сливу, про туберозу, про іланг-іланг, здається. Не пам'ятаю, що там в піраміді. От, пам'ятаю, що основні – це тубероза і слива, які, в принципі, відчуваються. Аромат сприймається темно, насичено, солодко, гучно. Всі сьогоднішні парфуми будуть для людей з характером, для людей, які хочуть заявити про себе не тільки там своїм характером, своєю зовнішністю, але й своїм парфумом. І ось якраз Poison від Dior – це той яд, який заявляє, що ви людина така непроста, або у вас просто є стержень, у вас є сміливість носити цей парфум. До речі, якщо ми порівнюватимемо сучасну і вінтажну формули, то вінтажна, вона дійсно може налякати, вона, я її не можу довго носити, декілька годин і змиваю, бо вона така, знаєте, дуже-дуже характерна, там оця така солодюща, гучна тубероза, в ній є якась, можливо, там є цибетин, я не пам'ятаю, чи по піраміді є, але там є якась така, начебто брудна нота, звичайно, в парфумерному сенсі, якась животинка, якась тваринність, вона пригнічує, вона, чесно, заважає, хоча це дуже яскраво, дуже гарно, і у шлейфі це більш прийнятно, ніж коли ти сам носиш цей парфум. А сучасні, це в мене просто флакончик від старенької туалетної води. Показую, бо дуже гарний. А сучасна, вона більш ніби розбавлена, вона більш носибельна, і вона якраз не страшна, вона якраз не жахає. Сучасна версія Poison, можете сміливо підійти до неї в магазині, і я впевнена, що, скоріш за все, вам парфум дійсно подобається, якщо ви шукаєте якийсь гарний, яскравий парфум про туберозу, про солодку туберозу, якийсь такий парфум, який не залишить вас непоміченим, але в той же час і не налякає. Бо дійсно їх, ці сучасні яди, такі як чистий яд, тобто Pure Poison і класичний Poison, їх начебто розбавили, от начебто старі версії були гуашю намальовані, а сучасні акварелью.
Ось, тому не бійтеся насправді по Озона Відьор, бійтеся, можливо, вінтажної версії, а сучасної точно не варто боятися. Отже, тубероза, ще одна тубероза. Приходимо ще до більш складних парфумів, композицій. Це кримінальна тубероза Серж Лютан. Це скільки про неї говорено, як її бояться, і отут не дарма бояться. Отут вже немає ніякої вам солодкості, тут вже не заграють з публікою. Бо якщо в Пуазоні Відьор там є оця гра на солодкості, намагання всім сподобатися, як спроба всім сподобатися через оцю солодкість, через оцю привабливість, то кримінальна тубероза Серж Лютан не намагається нікому сподобатись, вона навпаки дистанціюється. Тут тубероза лікарська, дійсно ядовита, ось де ядовита тубероза, так, це все ж лютанці, це в мене просто старий колоколець ще шосейдівського випуску, я вже про нього розповідала. Це найперший випуск, найперший батч кримінальної туберози. Мені подобається чим, що оця такий лікарський старт, який дійсно лякає, дистанціює від себе, і ти задаєшся питанням, а взагалі-то, чи це парфум, чи таке треба носити, чи ти хочеш якоюсь мазю, мастилом медицинським, лікарським пахнути. Потім це трансформується в дуже гарну зелень, таку свіжу зелень березневу, коли природа просинається. Але оцей старт, треба його пережити і не злякатися. Вона непроста. Я, знову ж таки, не можу порівняти з сучасним випуском, чи вона стала більш носибельна, чи вона менше виштовхує і менше жахає. Але так, кримінальна тубероза, зелена, ядовита, різка, лікарська від Серж Лютан. Один з тих парфумів, з яким треба бути обережно і яких бояться. Але насправді там, як я вже сказала, криється дуже гарна зелень у розкритті. Ще один Серж Лютан. Бачите, в мене сьогодні дві туберози. Два Серж Лютанса. І це Берлінська діва. Що страшного в цьому парфумі? Троянда і герань. Обидві такі ризиковані ноти, яких бояться. Люди бояться носити троянду. Їм здається, що троянда може бути ретро. Вони просто не люблять трояндове звучання. Вони не люблять, як вони, люди кажуть, болгарську троянду. До речі, болгарську троянду, як і олія болгарської троянди, пахне дуже гарно. Як мені пахне, чим мені пахне цей парфум? Якщо я наношу його на собі, отут геть протилежна історія, ніж з Пуазоном Відьор. Якщо носиш цей парфум на собі, або слухаєш отак з флакона, це така бордова троянда з щільними, товстенькими такими оксамитовими пелюстками. Навіть є щось таке джемове, не солодке, але все одно відчуття якогось трояндового джему з темних пелюстків, воно присутнє. Але у шлейфі виступає герань. Ось саме в шлейфі починає себе видавати оця нота, яку отак, або там намазом, одним нанесенням на собі, ти не відчуваєш. Цей парфум ледве впізнала у шлейфі, тому що у шлейфі він звучить так, трохи ретрово, але тому провиною тому не троянда, а саме герань поєднання з трояндою. Вона звучить дуже у шлейфі серйозно, холодно, майже кілко, якось так, я б не сказала сумно, але от серйозно, мабуть. Тобто так дуже задумливо. Тому тут вже питання до вас. Чи ви хочете самі носити, насолоджуватися цією оксамитовою темною трояндою, а інші будуть все ж таки сприймати ретро? Чи ви хочете вражати інших, і тоді вам треба все-таки робити вибір на користь іншої троянди, бо ця троянда в шлейфі,
то також, знову ж таки, вона дистанціює, вона, можливо, не лякає, але ось цим вона може відлякати, що вона, це поєднання таке, воно непросте. І троянда, і герання, непроста троянда. А я, хоча я її дуже люблю, на самого початку, всі ці роки, я її сприймала от саме як несолодку джемову, оксамитову бордову троянду, а потім виявилося, що шлейф у неї такий, знаєте, дуже характерний. Наступний парфум, про який дуже мало говорять, а я про нього буду говорити дуже часто, бо це один з найулюбленіших у Ксержов. Це гвоздика, це 1888 з лінійки Казамораті. У мене ще старий, бачите, випуск на 100 мл. І це найвишуканіша гвоздика. Вона не тонка, не сиза, не прозора, як у Серж Лютанса. Вона не ретро, як у Прада, наприклад. Які там ще є гвоздики? Я гвоздики не люблю. Вона не пряна, так як я показувала Spellbound від Estée Lauder. Ця гвоздика так, трошки пряна, трошки спеціва, але в ній якийсь така, якась така вишуканість і виваженість. Ну, от це сама, скажімо так, нейтральна, але цікава гвоздика. От я чому не люблю гвоздику Серж Лютанса, наприклад? Тому що вона так виважена, стримана, але вона якась дуже рівна. Я не люблю солодкість в цій гвоздиці. Бо гвоздика начебто має такий, якщо вона вже меланхолійна, то причому тут солодкість? А от у Серж Лютанса є солодкість. У лінійці Прада, якщо ми беремо інфюзіон лінійку, там вона наче мені розбавлена. Ну, я розумію, чому подобається лінійка, бо багато в нас прихильників серед захоплених, які полюбляють такі, скажімо, ніжні, ненав'язливі, зрозумілі парфуми. Мені в парфумі хочеться винюхати характер. Мому носу вже нудно, він шукає якихось таких гострих відчуттів. Так, ви зрозуміли це вже, думаю. А в цій гвоздиці все збалансовано. В ній є характер, в ній є вишуканість, в ній нема ретро. Звичайно, сама по собі нота гвоздики – це трошки ретро. Але ну, він настільки для мене сучасно звучить. От я, мені важко уявити гвоздику, яка б звучала сучасніше, ніж у цьому парфумі. Якщо ви чомусь ігнорували, якщо ви шукаєте гвоздику, якщо вам подобаються такі трошки пряні, але виважені, знаєте, дуже збалансовані парфуми, і ще з Казамораті 1888 ви не знайомі, я вам дуже раджу, і абсолютний унісекс – на чоловіка, я думаю, дуже гарно буде звучати, от прям дуже. А жінці вона так додасть стилю, така штрих стильний. Далі, також дві ризикованих ноти в одному флаконі. Мій улюбленець, ще один Ксержов. А, два Ксержова, два Серж Лютанса. Бачите, як вимальовуються мої улюблені бренди. Герлену нема чомусь. Має бути Шалімар, так, який жахає своїми прикопченими нотами, але ось чомусь не принесла. Зроблю окремий випуск про улюблені Шалімар, щоб Шалімар не ображався. Отже, повертаємося. Мамлук від Ксержов. Тут мед і тут уд. Мед бояться за його тваринність, за його уринність. Уд бояться, знову ж таки, за його різкість, насиченість, можливо, тваринність. Уд може проявлятися як завгодно. Ну, знову ж таки, якісь можуть бути різкі ноти і неприємні асоціації, але це ж все-таки парфумерія. Мені це дуже гарно, ви знаєте, мені це дуже смачно. Тут є тваринність, так. Уд тут дуже такий солодкий, він підсолощений оцим медом. Мед тут тваринний, або це уд такої тварини, не знаю, але вони одного характеру. Це солодкий, густий, доволі щільний парфум, але він мені дуже м'який.
тут і оцей мед, і ут, вони обидва м'які, вони не різкі, вони не дзвенять, вони не сверблять, вони не, як то, вони м'які, приємні, мені дуже смачно в цьому. Є негативні відгуки, але знову ж таки, якщо ви просто хочете приємно пахнути, ви як парф захоплений, або просто людина, яка цікавиться, ваша ціль просто приємно пахнути, то вам, звичайно, не сюди, хоча мені це дуже приємно і смачно пахне. Але я розумію, як сторонній людині або на непідготовленому носу, що він тут може чути. А якщо ж ви парозахоплений, який хоче розширити свій олфакторний досвід, рознюхувати, відкрити нові грані парфумерії, то вам, звичайно, чому б не досліджувати уд, бо уд настільки багатогранний, настільки в нього багато облич, він настільки по-різному може грати. І ось цей уд з медом, ну для мене просто це шедевральна композиція, бо настільки це гарно, об'ємно, ну і ще раз повторюся, для мене смачно зроблено, що я просто для себе кращого поєднання не знайшла. Нема ніяких зайвих мускусів, ще, це ще та ера до амбродеревини, коли в Ксаджов не було оце підпису, знаєте, авторського амбродеревина. Нема тут амбродеревини, в цьому уді нема тут медицини. Все м'яко, смачно, насичено, кругло, шикарно, просто шикарно, але ризиковане, ризиковано, і тут меду бояться, як вогню, уду ще більше бояться. Але не бійтеся, відкривайте для себе. Можете сказати, що більшість цих парфумів або дорогі, або важко знайти. Для цього є семпли від Леванти. Не нехтуйте ними, будь ласка, не нехтуйте, не відмовляйте своєму носу в можливості затестити навіть рідкі або дорогі парфуми. Навіть вам 2 мілілітри вистачить просто, щоб ознайомитися, як воно буває, що воно буває. А, звичайно, хочеться поставити великий флакончик на поличку, гарний флакончик, але не завжди це можливо, я це розумію, і в мене це було не завжди можливо. І є ще в мене у моїх бажанках такі парфуми, які я не можу, бо не хочу собі дозволити поставити на поличку, бо це там нерозумно вважаю, що цінник завищений. Але ніхто не заважає мені купити 2-3 мл, просто познайомитися, що о, ось як воно буває, ось таке є. Тому не відмовляйте собі, особливо якщо ви дійсно захоплюєтеся, знайомтеся. І останній парфум, який я вам ще не показувала, це Liz Noir Чорна лілія від Isabey. Цікавий бренд з цікавими парфумами на межі люксу і ніші. Це класичний бренд, який робить сучасні парфуми. Я вам вже показувала їх Тандахнові, Ніжну ніч, про ваніль, таке ванільне морозиво там з вишневим топінгом, дуже дифузний такий. Дуже сучасний. Це вже більш класичний Liz Noir. Подивіться, які в них маленькі флакончики на 10 мл. Тобто ці тревели, вони виглядають як повноцінний флакон. Повноцінний флакон, повнорозмірний флакон в них іншої форми. Але я маю на увазі, що оцей маленький тревел можна розцінювати як повноцінний флакон, настільки він гарний, матове чорне скло в даному випадку, ну просто приємно. Більшість флаконів тревелів у брендів зараз також коштують від 35 до 50 євро за там 8-15 мл, тут 10 мл. І вони просто виглядають як стандартні такі скляні колби. А тут ціна, здається, 40 євро, або 38, не пам'ятаю офіційну ціну.
мені пощастило, на одному сайті був розпродаж взагалі зі знижкою 50%. Я несказано щаслива і рада, давно дивилась на цей парфум, але лілія, ось остання, на сьогодні ризикована, дуже ризикована нота. Яка цікава ця лілія, вона зібрала повний букет ризикованих нот. Тут лілія, тут геліотроп, якого бояться, бо геліотроп може пудрити і він може бути таким, там, здаватись класичним, надто класичним, так ретровим. Тут нарцис, якого я боюся як вогня, бо він точно дає ретро. Тут є тубероза, яку ми вже сьогодні згадували, всі бояться, бо вона може дуже бути гучна, є така історична, йодовита. Ну і, звичайно, лілію. Лілія може бути занадто гучна, занадто надокучлива, від неї може боліти голова. Ух, скільки нот! Але ця лілія звучить дуже-дуже сучасно. Так, це величезний букет. Це квітковий, і сьогодні в ньому гучний парфум. Але, що цікаво, лілією він мені не пахне. Мені пахне туберозою, іланг-ілангом, якого тут нема. Я так підозрюю, що оцей ефект іланг-ілангу може бути створений з допомогою сандалу, який тут є, і нарцису, бо іланг-іланг мені завжди віддає жовто-квітковим, трошки ретро, і нарцис, думаю, тут зіграв певну свою роль, а сандал закруглив цю композицію і зробив не такою відштовхуючою, ну, для мене персонально, бо дійсно ця композиція, вона округла, так, вона гучна, квіткова, насичена, такий, це, мабуть, все ж таки вечірній парфум, тому що, ну, він якось так налаштовує на такий, знаєте, настрій, або вдітися шикарно, або кудись вийти, там, в театр, або, ну, щось таке піднесене, святкове, гарно вбране, дуже насичений, квітковий, але, як я вже сказала, звучить дуже сучасно і округло. Оця квітковість, вона гучна, але вона не різка, все завдяки м'якості сандалу. Дуже цікава композиція, так, яка звучить ілангом і ванілі, яких немає в композиції, але так, і туберозою. А от лілія настільки тут заховалася, настільки вплетена, що лілію ще треба тут впізнати. Не думаю, хто дуже чутливий до лілі, можливо, впізнає, але я, ну, туберозий ланг і підсолощений або амброю, або ванілью, чимось таким, от я як його відчуваю, дуже мені подобається. Не знаю, чи буду часто аж носити, але от кудись так, на вихід, то так. Тож, якщо вас лякає лілія, якщо вас лякає нарцис, але ви любите все ж таки класичні, яскраві, насичені квіткові композиції, такі, знаєте, багаті, багаті квітами, отакі розкішні, як то кажуть, але не вбивчі, то зверніть увагу на чорну лілію від Isabey. Взагалі зверніть увагу на цей бренд. Ось, сподіваюсь, я вас не дуже налякала, а розважила ось цими такими страшними нотами, які всі бояться. Не бійтеся, підійдіть до цих парфумів, познайомтеся, вони вас не залишать, я вам обіцяю, не залишать вас байдужими, точно вас вразять. А чи вже сподобається, чи будете ви готові морально їх носити, чи готовий ваш ніс до них, це вже покаже ваш досвід. Не забудьте, будь ласка, підписатися, не забудьте поставити, будь ласка, мені вподобайку. І я повернулася на Інстаграм, я тепер буду регулярно, ну, намагатимуся регулярно там постити. Тож підтримайте мене, будь ласка, і підпишіться на мій Інстаграм, і навідуйтесь туди також. До нових відео, обіймаю вас, бувайте!